Я лишилася в Україні, тому що я вважаю це своїм обов'язком. Я дуже люблю свою країну і всі свої сили і все своє натхнення я вкладаю в її розвиток і в її підтримку. Ну, раніше ми харчували студентів, викладачів і надалі цим займаємося, але ще додавалися у нас тимчасово переселені особи, про яких ми теж піклуємося. Я черпаю своє натхнення у людях, які тут залишилися, які нас підтримують. Наше керівництво, адміністрація, яка нас надихає, спонукає до кращих вчинків. Моя мрія – це сильна, незалежна країна, на яку будуть всі рівнятися, яка буде сама будувати своє сьогодення.